11 червня у Смілянському міськрайонному суді відбувся розгляд справи щодо службової недбалості, де потерпілою стороною є комунальне підприємство «Смілакомунтеплоенерго», а обвинуваченим – колишній секретар Смілянської міськради Костянтин Синягуб. Для здійснення господарської діяльності по забезпеченню теплопостачанням населення міста Сміли комунальне підприємство «Смілатеплокомуненерго» ухвалило 1.10.2017 року договір на транспортування природного газу з ПАТ «Укртрансгаз», а також 16 лютого 2018 року договір на газопостачання з ТОВ «Укргазімпекс». Підсудний Синягуб, будучи службовою особою органу місцевого самоврядування, в силу своїх посадових обов'язків, достовірно знав про обов'язок комунального підприємства здійснити проплату за спожитий газ в лютому місяці 2018 року. Природний газ перед ТОВ «Укргазімпекс» згідно графіків, встановлених договором на газопостачання, встановлених додатками 1 і 2 до даного договору. З відповідними листами про винесення питання про виділення міською радою поворотної фінансової допомоги для комунального підприємства «Сміла теплокомуненерго» 16 лютого 2018 року та 19 лютого 2018 року звертався до Синягуба і директор комунального підприємства ПРУС Володимир Миколайович. Ці звернення пов'язані з тим, що на початку бюджетного року затверджувався кошторис і не були передбачені витрати в такому розмірі, а значить їх повинна приймати тільки сесія міської ради. Так, будучи керівником виконавчого комітету, якому підконтрольні всі комунальні підприємства Смілянської міської ради, підсудний Синягуб був ознайомлений з умовами договору і відповідальності, передбачено в разі невиконання умов договору. Тому розумів можливість настання шкідливих наслідків для комунального підприємства в разі несвоєчасної проплати за спожитий природний газ. Позачергову сесію з невідомих причин не скликав, а включив питання про надання поворотної фінансової допомоги комунальному підприємству на розгляд сесії лише 22.02.2018 року. Оскільки сесія відбулася в четвер, то через технічні питання кошти були проплачені лише в понеділок 26 лютого 2018 року, в той час як згідно графіку, встановлені додатками, повинні бути проплачені не пізніше 23 лютого 2018 року. В зв'язку з цим перераховані 26 лютого 2018 року кошти були віднесені до майбутніх платежів за природний газ в березні місяці 2018 року. А лютий виявився, що газ споживали без відповідних проплат. Через порушення умов договору фінансові зобов'язання КП «Сміла теплокомуненерго» за типовим договором розподілу природного газу перед ПАТ «Черкасигаз» у зв'язку з непідтвердженням місячного обсягу постачання природного газу за лютий місяць збільшилось на 45 995 357 гривень і 80 копійок. Які, згідно з рішенням Господарського суду Черкаської області від 9 січня 2019 року по справі 925-840-18, були стягнуті з КП «Сміла теплокомуненерго» на користь ПАТ «Черкасигаз». Таким чином, комунальному підприємству «Сміла теплокомуненерго» були заподіяні збитки на суму 45 мільйонів
995 357 гривень 80 копійок. Враховуючи вище викладене, прошу визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України Синігуба Костянтина Івановича та призначити йому покарання 3 роки позбавлення волі з правом позбавленням права займати посади в органах місцевого самоврядування до 2 років та штрафом 500 та неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Вважаю, що застосувати статтю 75 Кримінального кодексу України підстав на даний час немає. Прошу задовольнити позов, поданий до обвинувального акту. У свою чергу Костянтин Синігуб назвав справу замовною і винуватить тодішнього керівника «Смілокомунтеплоенерго» Володимира Пруса, котрий твердить, одноосібно прийняв рішення щодо підписання договору з газопостачальною компанією. Хочу сказати перше, що Прус, не маючи дозволу від, в першу чергу, від власника Смілянської міської ради, не маючи дозволу від виконавчого комітету, не маючи, сам одноосібно приймає рішення про взяття, про те, що він підписує договір. На 17 років. В нього не було жодних підстав. Не було, я кажу ще раз, дозволу їхньої організації управлінця, це виконавчого комітету, і не було у нього дозволу і навіть підтвердження, що в нього ці гроші будуть від міської ради. Тобто він одноосібно приймає рішення про підписання договору. І потім ставить своїх, вибачте, будь ласка, власників, це Смілянську міську раду, разом з виконавчим комітетом перед фактом. Я вже це зробив. Тим більше я хочу сказати, що немає конкретних термінів підписання договору. Тобто якби він підписав цей договір у вівторок, чи в понеділок, 19 чи 20, нічого б від цього не змінилося. Але він його підписав, я кажу ще раз, одноосібно. Далі, де взявся борг? Борг взявся після того, як пан Прус підписав розбаланс. Чи був дозвіл знову у пана Пруса від міської ради або от виконавчого комітету про дозвіл, що він має право взяти борги на себе? Немає, знову немає. Тобто Прус одноосібно взяв борги, по-перше, підписав договір, не маючи на це грошей, не маючи підтвердження, що йому виділять ці гроші. І друге, він ще й взяв борг, одноосібно не маючи на це дозволів. Меж підписання договорів немає. Чи 16 підписати, чи 19, чи 20. Немає ні законодавчого, ні. Тобто одноосібно це підтверджує слова пана Федоренка, який тут сказав. Коли я був в Омаре, я був цар і Бог. Що я казав, те й робилося. Це були слова Федоренка тут, на камеру, на все це писалося. Отак вони й працювали. Один цар і Бог і другий цар і Бог. Два царя Бога наробили, я кажу ще раз. В даному випадку Прус, я кажу ще раз, як могла людина, яка згідно там 17 стаття, ще там 45 стаття, він підзвітний, підконтрольний виконавчому комітету. Він, маючи жоден із представників виконавчого комітету, не знав про цей договір. І цей договір ми побачили. Уже на суді я його побачив. Я взяв не на суді, а взяв у слідчого. Вони його не давали. Ні під час дебатів, ні під час проголошення останнього слова у ході судового розгляду справи Костянтин Синігуб не визнав своєї вини. Я все-таки вірю в правосуддя, тому що все зрозуміло тут, як кажуть, білими нитками була зроблена ця справа. І із пана Пруса просто перевели стрілки саме за рахунок адвоката і за рахунок казівок на мене. Тому я не винен в даній ситуації і в даному рішення. Поставити останню крапку у цій справі і оголосити вирок у Смілянському міськрайонному суді мають 15 червня о 10-й годині.